січні цього року під час виконання бойового завдання загинув командир Очаківського центру спеціального призначення, капітан першого рангу Юрій Олефіренко. Його загін потрапив під артилерійський обстріл у зоні проведення антитерористичної операції. Юрій Борисович закрив собою від осколків граду підлеглих. Герой помер від втрати крові. На батьківщині Юрія Олефіренка у місті Бобринець Кіровоградської області відкрили меморіальну дошку в пам'ять про славетного командира. Юрій народився 27 квітня 1965 року. У 18 був призваний до лав Збройних сил на строкову службу. 4 роки воював в Афганістані. Був і в інших гарячих точках. Після розвалу Радянського Союзу, як справжній патріот, продовжив служити народу України. З 2010-го вийшов на пенсію і звільнений в запас. Але після загострення збройного конфлікту на Донбасі не зміг сидіти вдома. Буквально два дні назад обривок газети, там написано слова його рукою. Україна – край привольний, Україна самостійна, будь щасливою завжди. Я просто була ще більше поражена патріотизмом цього чоловіка. Із болем в серці згадує родина Олефіренків останній новий рік, проведений разом. Через велику кількість роботи військовий командир приїхав на свято лише ввечері 31 грудня. Заходив додому вже під бій курантів. Да, вот это вот как бы такое вот мгновение, не знаю, мы как-то так все, и вот это была такая, знаете, минутка счастья, которая ніхто даже не мог подумать, що от в одночасье этого не стане. Під час відкриття меморіальної дошки родині та друзям Юрія Борисовича було складно втримати емоції. Не стримували сліз і його підопічні. Для всіх герой залишився у пам'яті справжнім чоловіком з великої літери. Знаєш, що командир, ти ставить такі завдання, які спроможні виконати, і він в цьому сприяє і сам разом з ними і виконує. Кожного зі своїх бійців військовий командир сприймав як синів. Друзі розповідають, що в умовах бойових дій він навіть їв останнім. Любив казати, спочатку діти, ну а потім я. Ми стояли і бачили, як він правда за кожним солдатом трясеться, що для нього це правда були армія, це його жена, солдати, це були його діти. Представники благодійної організації «Миколаївський фонд Добро» позивний Горинич звернулись до Кабінету міністрів із пропозицією перейменувати середній десантний корабель «Кіровоград», над яким взяли шефство представники влади міста Бобринець. Таким чином хочуть увічнити пам'ять героя-командира Юрія Олефіренко. Більш детально про відкриття меморіальної дошки на честь Юрія Олефіренко та самого героя ви дізнаєтесь в одній з наступних програм «Пам'ять священна». Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.